Доброго дня, шановні друзі. Ми розпочинаємо презентацію брошури з алгоритмами чи механізмами вирішення проблемних питань в українських містах. Я вас вітаю тут. Хочу вас познайомити з сьогоднішніми спікерами. Це учасники проєкту «Ефективне місто», проєкт, який діє вже півроку та займається організацією та навчанням громадських активістів з створенням їх з місцевих жителів. Бо краще, ніж місцеві жителі, про проблеми громад, про проблеми міст не знає ніхто. За сьогоднішнім регламентом в нас виступатимуть Валентин Красноперов, координатор проєкту «Ефективне місто», Оксана Іванців, координатор мережі ефективних міст, Володимир Рехліцький, журналіст проєкту, та Павло Островський, редактор інформаційних продуктів, він незабаром підійде. Прошу до слова про взагалі про в цілому про проєкт, про структуру та ідею пана Валентина Красноперова. Всім доброго дня. Ми зіштовхнулися, взагалі, своєю діяльністю зіштовхнулися з певною проблемою. Україна через довгі роки авторитарного досвіду, люди не є господарями своїх міст. Тобто створена була така система, при якій центральна система мала своїх агентів, вигляді виконкомів на місцях, закритих від людей. І так воно все працювало. Тобто людина не була суб'єктом, вона не була тим, для кого діє ця влада. І проблема в тому, що в процесі української незалежності ця парадигма перевертається лише в окремих випадках, в окремих містах. Загалом по Україні, на жаль, на сьогодні існує дотепер така система свідомості, при якій люди думають, що є влада, яка щось робить, і є люди, яка коло влади там щось ходять і щось просять. Насправді, в нормальній країні, демократичній, влада є люди. І юридично обрана влада є просто один з суб'єктів, який можуть виводити на господарські, фінансові стосунки. Разом з тим, місцеве самоврядування ніколи не має забувати, що вони є частиною тої громади, в яку вони діють. І дві організації – це Рух Сильні Громади, громадська організація Центру UA і громадська організація Студена. Ми працювали на Сході, де ця проблема ще більш глибинна, ніж по всій Україні. Якщо на Західній Україні ця система авторитарна, вона руйнувалася сама по собі через те, що там були довгі роки певної там місцевого самоврядування, демократичного розвитку, то на сході країни ця система практично не рушилася. Вона була, в принципі, монополізована партією регіонів, була створена монопольна влада без будь-якої конкуренції, де за людей все вирішували. І те, що там витворилось, створилося, потім і прийшло до нас в Київ, і ми знаємо, які наслідки воно привело в 2014 році. Отже, ідея проєкту була і місія основна – це не просто громадянське коло об'єднати. Ми маємо суб'єктів, трьох основних суб'єктів в наших містах – це політичні кола, це бізнесові кола і громадські кола. Так от, яким чином, ми задались питання, яким чином ці люди можуть в співпраці один з одним стати, відчути, що вони є містом, вони живуть в колі людей, з якими треба працювати, заради яких треба працювати, і як знаходити спільний інтерес один з одним. Якраз от виникла в нас ідея створити такий проект «Ефективне місто», де ми в містах, 16 містах Сходу України, шукаємо, знаходимо, і разом з цим активом не завжди це є представники міської влади, яка дуже часто в цьому є дотепер в тій ментальності, якому адміністративні, вони не хочуть спілкуватися, але певні йдуть на зустріч. Але якраз яким чином створити ті платформи, тобто форми об'єднання людей, які нарешті зможуть не бути під владою, а разом вирішити проблеми часто поза владою. Один з дуже важлива є така річ, що демократія і розвинена якісна демократія. Це прекрасно читаєте прекрасного історика і політолога Норда американського. Він каже про те, що окрім незалежного суду, окрім силових органів, які не контролюються конкретно політичними силами директивно, прямо, є ще третя важлива функція демократії. Це можливість людей жити поза державою, створювати бізнес, об'єднуватися в громадські організації і вирішити свої проблеми поза державою. Держава може бути певним партнером в цьому процесі, але не з
неї починається життя. Починається з життя саме з усвідомлення громадян вирішувати проблему, об'єднуватися і робити дії, про які зараз далі будуть говорити мої колеги. Ось, і попередньо скажу, що нам вдалося і вдається, бо проблем багато, а вони не вирішуються. І коли ти починаєш стимулювати, спілкуватися, певно проводиш політику до об'єднання і разом з людьми проробляти певні рухи до вирішення проблеми, і коли проблема потрошечки починає вирішуватися, люди починають розуміти, що вони самі є тими суб'єктами, які зможуть щось в цьому місті зробити. І таким от певним цим процедура певного катка, або ми можемо уявити собі певний такий шар сніговий, який йде вниз і набирає ще більше снігу, от якийсь чином це і починає працювати. Ну, ще скажу, що наслідки проєкту дуже для нас цікаві. Окрім того, що в нас вдається в містах створити такі платформи, які починають вирішувати різні проблеми на місцях. Я попередньо скажу, що ми поки сконцентрувалися на чотирьох проблемах. Це проблема переробки сміття або її відсутності. Люди не бачать, що це, окрім екологічної небезпеки, це ще чудовий ресурс для розвитку. Це проблема стан з дорогами і не тільки проблема ремонту доріг. Це безпека, це інклюзивність, можливість людям з інвалідністю або людям, матерям, батькам пересуватися з візками. Це проблема комунікації влади, наскільки влада або місцеве самоврядування, краще говорити, наскільки рішення її виходять від людей, а не від обмеженого кола управлінців, які там собі сидять, якими інструментами, які можна інструменти ввести і спонукати їх взаємодіяти один з одним. Ось, і проблема безпритульних тварин дуже важлива на Сході, і Володимир більш про це скаже. Так от, окрім того, що нам вдалося на місцях зробити, ми, коли думали, що ж вести на Схід, ми починали з того, що ми досліджували історію успіху по Україні. Ось, і брали приклад до Дрогобича щодо комунікації. У Львові дуже хороший притулок, створений в першу чергу громадськими діячами. Дуже було важливо казати, що громада в першу чергу починає вирішувати проблему, а не там влада, яка щось там має всім зробити. Ось. А навпаки, громада потім змушує владу співпрацювати. Так от, після того, як ми почали писати статті про них і возити їх сходом, до них самих в тих містах почали ставитися набагато поважніше. В них дуже важливо, до речі, ми думали, що ми більш розкажемо, ми думали, що ці історії більш допоможуть Сходу, а те, що ми почали говорити про те, як люди вчаться і у них виходить вирішувати проблеми у цих своїх містах, що ці люди отримують теж плюс, тому що на сьогодні, до прикладу, та команда, яка в Дрогобичі займається комунікацією, там вже не паспорт, там є кабінет місцевого мешканця, який більшість довідок отримує в електронному варіанті, а не там ходячи, відбуваючи пороги. Ось, так от до них місцеві депутати, які приймають рішення і дозволяють чи не дозволяють їм діяти, стали до них ставитися набагато приязніше. Це ж, до речі, стосується і прекрасного притулку львівського тварин. Ось, про який Володя теж скаже. Це теж такий от приємний наслідок поки нашого півріччя. Дякую, тоді я поки. Дякую, пане Валентине. Прошу до слова Оксану Іванцеву, координатора національної мережі ефективних міст. Вона розкаже про успішні кейси, які вдалося зібрати. Так, доброго дня. Насправді ціль цього нашого проєкту, в нас таких було кілька завдань, і одне з дуже важливих завдань – це перш за все надихнути. Надихнути як наші громади, які безпосередньо, ці 16 громад, які приймали участь в ефективному місті, так і інші громади, які можуть подивитися на приклад цієї діяльності і запозичити рецепти успіху. Тому ми, власне, проєкт почали з того, що ми ідентифікували якесь коло проблем, які найбільше хвилюють мешканців оцих 16 міст, і почали шукати успішні кейси по Україні, які можна поставити за приклад, які власними силами, де такі ж самі там абсолютно звичайні громадяни, там, не маючи якихось там особливих ресурсів, вирішили цю проблему. Розкласти цю проблему на якісь такі менші частинки, щоб доступно пояснити, і тоді, уже розібравши цей приклад і залучивши безпосередньо оцих учасників успішного вирішення проблем до лекцій в цих громадах, які зібралися довкола цієї проблеми, щоб розповісти, надихнути, показати, розказати. І в цьому всьому є ще такий теж важливий момент, про який говорив Валентин, це
власне, ну, в англійської мові, ну, таке посилення, таке чудове слово empowerment в англійській мові, це, власне, коли люди на якійсь там, хай невеличкій, не абсолютно глобальній проблемі, ну, це, наприклад, не порятунок всього світу, але, наприклад, проблема тварин в твоєму конкретному місті. Вони починають добиватись успіху, використовуючи якось свій вплив, вони більше вірять в власні сили і беруться вже за якісь більш глобальні завдання, тобто від такого, від маленького до великого. І, наприклад, я трошки розкажу про ці історії успіху, які ми зібрали в межах України і про те, як ми їх імплементували на місцях. Тобто, наприклад, ми вже трошки зачіпали те, що у Львові є чудове таке комунальне підприємство «Лев», яке займається безпритульними тваринами. До 2015 року воно нічим особливим не відрізнялося від будь-якого іншого притулку в Україні. І, власне, я так підозрюю, виглядало цілком плачевно, допоки в якийсь момент у них не з'явився директор, який був от дійсно хорошим кризовим менеджером і взяв собі за ціль покласти зовсім інше ставлення до тварин, зовсім іншу ідеологію в роботу оцих притулків. І там, ну, залучивши певне фінансування, вони повністю його переобладнали, і зараз цей притулок працює за такою філософією, що вони відловлюють тварин, їх стерилізують, якщо це потрібно, і розшукують тваринкам нових мешканців. Причому цікаво, що нових власників, вибачте. Причому цікаво, що в них скоротилося, тобто в 70% випадків їм вдається відшукати для тваринки нових власників, і дуже скорочується термін перебування тварини в притулку. Також у Львові запровадили реєстрацію тварини, і тепер дуже легко, якщо раптом тварина загубилася, чи якийсь безвідповідальний власник цю тварину вигнав на вулицю, дуже легко знайти, власне, хто це зробив, кому належить тваринка. Але ця проблема, ну, дуже довгий час в Україні, наприклад, вірили, що там проблему тварин можна вирішити таким чином, що просто там знищити всіх тварин і безпритульних тварин не буде. Ну, такі підходи, вони насправді не працюють, крім того, що вони негуманні, вони не працюють ще тому, що завжди знаходяться безвідповідальні власники, які обов'язково викинуть тваринку на вулицю. І тут, власне, дуже важливо працювати ще з самими людьми, такий цілком освітній, просвітницький момент. І, власне, ми знайшли приклади таких уроків доброти в школі, коли дітей розказують про тваринок, там, не знаю, водять в притулки, дають цих тваринок потримати на руках. І вже в дітей змінюється ставлення, і, я не знаю, як мінімум вони не дозволять цього зробити своїм батькам і ніколи не зроблять цього в майбутньому. Тому ми долучили до цього проєкту таку організацію як Happy Paw, яка, власне, займається цими безпритульними тваринками і уроками доброти. Ми це робили на прикладі того ж самого КП «Лев», який успішно реалізовує роботу з безпритульними тваринами. І в прифронтових зонах там їх, ну, тобто ця проблема ще більше загострена, тому що багато власників залишали свої будинки там в цих містах, які ближче до обстрілів. Перекочовували тварини. Якщо говорити про проблеми сміття, ми хочемо дуже, щоб люди зрозуміли, що життя – це сміття, це можливості, перш за все. І ми теж знайшли історію успіху, де в Вінницькій області, в Іллінцях громада організувалася і, власне, почала отримувати прибуток зі сміття, тобто це перестало бути проблемою, це стало ресурсом для нових, для прибутків. І самі громадяни стали відповідальніше до цього ставитися, тому що вони помітили, що, ну, це приносить прибутки в бюджет, сортування сміття. І сама це перереформування в них забрало там десь близько 200 тисяч гривень з бюджету в цей момент, але вже, наприклад, там за один місяць це може бути дохід до 17 тисяч гривень просто за те, що вони здають оцей відсортований пластик. Наступна наша проблема, над якою ми працювали, це комунікація з владою. І, власне, як зробити її ефективною, як зробити так, щоб влада прислуховувалася до того, що потрібно громадянам, і громадяни були достатньо самоорганізовані, щоб
самі розуміти свої потреби і доносити до влади. Тут є дві таких складових, тобто перш за все, це доступний сайт міської ради. І тут ми, за приклад, взяли сайт міста Дрогобича, і тому що він після того, як його перереформували і оновили, відвідуваність цього сайту зросла в 7 разів, і люди там дійсно можуть знайти потрібну і цікаву інформацію. І якщо про місто, в якому ми дуже захопились тим, як взагалі влада вибудувала стосунки з громадянами, а громадяни в свою випадку вибудували стосунки з владою, це місто Тростянець Сумської області. І там все просто фантастично працює, тому що на рівні того, що діють там будинкові комітети, вуличні комітети, вони збираються, вони розуміють свої потреби і доносять її до влади. Влада в свою чергу виділяє з громадського бюджету фінансування. Вони вміють домовлятися. І там є таких кілька просто фантастичних кейсів, коли, наприклад, підприємці домовилися і зробили ринок за єдиним стандартом, коли це не просто якась стихійна торгівля в палатках, а це красивий збудований ринок в одного постачальника послуг, тому всі оці мафи зроблені за одним прикладом. Це якісь такі суботники, коли всі мешканці, там в них діє смс-розсилка і в там, наприклад, в суботу всі виходять на прибирання, і приходить смс-ка про те, що от сьогодні суботник, всі йдуть на прибирання, і люди роблять це з задоволенням, тому що вони відчувають свою залученість до якоїсь такої великої і потрібної справи. Якщо це говорити про дороги, то ми говорили, працювали над саме забезпеченням безпеки доріг. Тобто це стосується і роботи з поліцією, і взагалі такого безпечного простору для громадян, щоб дорога працювала якось логічніше, щоб була правильна розмітка, щоб там якісь такі питання логістики і облаштування цього всього, які ідучи від якихось таких простих речей, які можна змінити, але які вже є історією успіху, які приводять до подальших змін. Якщо так в кінці підсумувати, для мене цей проект насправді це майже як про теорію розбитих вікон. Тому що коли ви починаєте вирішувати якісь навіть маленькі проблеми, це як і робити оці зміни на краще, вони надихають на значно більші зміни і на віру в свої сили, перш за все, громаду самого міста, про те, що вони можуть впливати на те, як їм жити тут. Дякую, пані Оксано. Власне, ми тут зібралися, щоб презентувати методичку з вирішення певних проблем, чотирьох вищесказаних. Тому я радий вітати за цим столом редактора інформаційних продуктів руху «Сильні громади» Павла Островського. Та прошу до слова вас, пане. Розкажіть, будь ласка, про методичку, про розділи, для чого вона. Доброго дня, мене звати Павло Островський, і я хочу презентувати, це буквально наші сигнальні примірники, які ми отримали з типографії. Ми будемо його презентувати на форумі в Слов'янську, який відбудеться вже в цю суботу. Однак я радий представити вам раніше, і ми відійшли від такої назви як методичка, ми хочемо зробити це порадник, такий, щоб цими практичними порадами могли скористуватися як представники влади, так і активісти, оскільки тут представлені конкретні приклади вирішення місцевих проблем і самоорганізації, а також докладання зусиль в напрямках вирішення проблем, оскільки той, хто тягне канат, той його і витягує. Ми знаємо це з досвіду багатьох прикладів і нашої історії успіху, і досвід клубів «Ефективне місто». І, власне, коли тільки починалися наші клуби «Ефективне місто», то ми вирішили, що якщо навчатися, то у кращих. То ми взяли за досвід ті приклади, які пізніше отримали визнання від міжнародних структур, міжнародних фондів, що це дійсно кращі практики самоорганізації. І тому це дійсно корисний досвід, це є чому повчитися, як і в плані вирішення проблеми безпритульних тварин, і в тих містах, де діють клуби «Ефективне місто».
є зрушення, вже є місцеві ради стали значно більше приділяти уваги цій проблемі, оскільки в прифронтовій полосі, от вчора буквально була презентація дослідження, дійсно є велика проблема з безпритульними тваринами, які тікають звідти там, де небезпечно, і осідають в таких прифронтових містах. І якраз от в прифронтових містах у нас дуже актуальна тема безпритульних тварин. Також це тут розписані приклади вирішення проблем сміття, сортування сміття, як можна заохочувати громаду долучатися до цього процесу. От приклад інлінців. Приклад Дрогобича, Тростянця, а також клубів «Ефективне місто» та руху «Сильні громади», як вдалося поліпшити комунікацію в місцевих радах, як з боку керівника міста, як з боку тих людей, які приймають рішення від імені місцевого самоврядування, так і з боку активістів, оскільки цей процес двосторонній, і тут, якщо активіст бачить, що на сайті там є певні недоліки, немає тих чи інших розділів, то він так само може звернутися і виправити цю ситуацію, і ми бачимо, що це дієво, бо по багатьох зверненнях є конкретний результат, конкретні зміни, що місцева рада додає ці розділи необхідні, які мають бути по закону, або які просто важливі для громадян, суспільно значимі. От. І четвертий розділ нашого порадника – це як зробити місто комфортним для і водіїв, і пішоходів, оскільки ми ідентифікували проблему доріг, її в багатьох містах вона була першою за пріоритетом, і дійсно є багато складових цієї проблеми. Також в посібнику є додатки, такі інфографіки, це результати досліджень, які ми проводили в 16 містах фокус-групи, і тут учасники ділилися своїми думками, як може бути розв'язана ця проблема, які її компоненти, хто від неї страждає і які кроки необхідно зробити для її найшвидшого вирішення. От, тож по благоустрою також тут зможуть знайти всі охочі ті поради, які можна реально на практиці застосувати для того, щоб зробити простір своїх міст комфортнішим, а також власне приділяється велика увага інклюзивності, оскільки є досить великий відсоток громадян, для яких важливо, щоб можна було не тільки пройти, а і проїхати. Це і люди з інвалідністю, це і літні люди, це також і люди, які там з візочками їздять, молоді батьки і так далі. Тобто проблема доріг, вона ширша, ніж просто ями на дорогах. І ми також на це звертаємо увагу. Посібник цей буде розповсюджуватись безкоштовно, його можна буде замовити в будь-яке місто для того, щоб можна було скористатися цими порадами в будь-яке місто на сайті руху «Сильні громади», громади DNUA. От, і ми очікуємо, що ці результати, вони зможуть надихнути людей, зробити свої громади кращими, організувати. Для когось, можливо, це стане ключем до відкриття, до ідентифікації і зрушення цих проблем з мертвої точки, оскільки дійсно той потенціал, який є, потенціал самоорганізації для вирішення проблем, ми бачимо, що він використовується далеко не в повній мірі, і це одна з тих точок, на яку ми хотіли би вплинути і мотивувати громадян долучатися до вирішення цих проблем. Бо там, де є активна громада, там є і високі результати. Дякую. Дякую, пане Павло. Я хотів би запросити до слова Володимира Рехліцького, який розкаже на прикладі от з методички фактично про вирішення проблеми, як це можна зробити. І от я гадаю, тут піднімалася вже проблема безпритульних тварин.
особливо у прифронтовій зоні. Будь ласка, от на прикладі цієї проблеми покажіть, розкажіть нам, як можна було б її вирішити. Доброго дня. Власне, просвітник називається спільними зусиллями не випадково, тому що найголовніший досвід, який ми винесли за піврічну діяльність, що тільки там, де є активна громада, де є активно долучаються представники місцевої влади, місцеві активні, наприклад, зоозахисники, коли це стосується проблеми тварин, тільки там вдається досягати гарного результату. Тобто там, де є згода між цими всіма різними групами, де допомагає бізнес, долучається до вирішення проблеми тварин. І, власне, чому ця проблема, як вже сказали колеги, дуже актуальна зараз, тому що єдине підприємство, яке займалося відловом і стерилізацією тварин до 2014 року, лишилося зараз на окупованій території. І це от саме прифронтові міста, такі як Костянтинівка, Бахмут, Добропілля, де були створені клуби «Ефективне місто», які займалися вирішенням проблеми безпритульних тварин. Власне, клуби були створені на базі представників місцевої влади, бізнесу і місцевих зоозахисників. І якщо дивитися на наші найуспішніші приклади, то, приміром, у Бахмуті, де з перших днів, одразу після того, як ми туди заїхали, провели лекцію, привезли директорку львівського комунального підприємства «ЛЕВ», де дуже успішно вирішили цю проблему, то одразу ж на лекцію прийшли представники місцевої влади, які до того, в принципі, ніколи не цікавилися проблемою безпритульних тварин, і місцеві зоозахисники, які вже там 5 років працювали, ніяк не могли добитися навіть того, щоб на місцевий стерилізаційний майданчик, яким вони опікуються, провели світло чи виділили їм нормальну територію, то в зв'язку з створенням клубу на кожне засідання почав приходити заступник міського голови, який, розуміючи, що проблема вже піднята, що про проблему всі говорять, що вона якби на устах в громадськості, що затаїти, що якось ухилитися від того вже не вдасться, вони почали долучатися до її вирішення. Можливо, для свого піару, можливо, просто так. І, власне, вже в перші дні вдалося, в перші тижні вдалося домогтися виділення з міського бюджету певної суми коштів на стерилізацію тварин. Надалі йде мова зараз про виділення майданчика землі для будівництва майданчика для стерилізації тварин, бо той, який є, він зараз не надто якісний. Ще про що б хотілося сказати, що місцевий бізнес теж дуже активно почав долучатися до вирішення проблеми тварин. Власне, в кількох містах, зокрема от у Добропіллі, у Бахмуті, місцеві власники ресторанів, кафешок запровадили завдяки ініціативі наших учасників клубів таку благодійну акцію, коли гривні або 3 гривні з кожного чеку віддають на стерилізацію безпритульних тварин. Це така ефективна співпраця, тому що з одного боку, це вигідно як для самих бізнесменів, бо для них як би не було, це є піар. І з другого боку, це вигідно для активістів, і це сприяє вирішенню проблеми тварин, тому що завжди в бюджетах на цю проблему закладалася дуже невелика сума коштів. А так ці кошти акумулюються з бізнесу. Так само почали долучатися представники освіти, тому що просвітницький напрям, як вже говорили, дуже важливий, бо близько 70% тварин опиняється на вулиці саме з вини людей. І вони почали працювати з найменшим поколінням, з дітьми. У школах планується запровадити вже з наступного року уроки доброти, коли дітям, семикласникам або за іншою програмою з 1 по 11 клас будуть читати уроки поводження з тваринами. Як показує досвід Львова, де кожен семикласник, а їх вже близько 1000 прийшли за останній рік такі курси, діти починають ставитися до тварин абсолютно по-іншому. Вони не дозволяють собі навіть говорити про те, що тварину можна викинути на вулицю. І, власне, якщо працювати з дітьми, то вони будуть надалі переконувати дорослих, щоб якось змінювати своє ставлення до тварин, і проблема таким чином теж буде вирішуватися. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Я хотів би подякувати спікерам і почати сесію питання-відповідь. Якщо у вас є якісь питання, якщо ви хочете поставити їх, прошу, будь ласка. Ну, я би хотів задати, тут у мене виникло питання. От просто посівник називається спільними зусиллями. А чи можна, наприклад, вирішити от якусь проблему без залучення взагалі офіційної влади? Чи є така можливість? В місті Слов'янську на сьогодні, по-перше, треба не піднімати проблему спочатку глобально. От переробка сміття, так? Відсутність переробки сміття. Це глобальна проблема. Є 100-тисячне місто, в якому не існує переробки смітті. Разом з тим, що вдалося? Взяли маленьку проблему, ну, але важливу проблему. Це відсутність збору батареї, коли вони викидуються в землю. Ми розуміємо, наскільки екологічно просто впливає, вбиває місто. Але як вирішенням цієї проблеми вирішилось об'єднати велику частину, приблизно 15 підприємств і різних ріелторів, і магазинів, цих мереж в місті Слов'янську. Просто домовилися з тим, хто може приймати батарейки, це в місті Львові, виставили спеціальні коробки, ось і зробили кампанію, таку певну, ну, агітаційну, неправильно, інформаційну кампанію про те, що ми починаємо збір, і вже люди приносять 50-60 батарейок, дуже великі в обсягі. І проблема невелика, і робиться вона поза владою. Тобто об'єдналися громадські організації, і велика частина слов'янського бізнесу, аби розпочати цей процес спільних дій один з одним. Ось тому і тут, по-перше, не треба спочатку починати, бо люди часто не вірять, от ми вирішимо проблему. А проблему треба розбивати, по-перше, на такі, от як дуже таке розповсюджене вислів в сьогоднішній такий в управлінській в науці, і та, яка займається вирішенням проблем, слона по частинах треба їсти. Ось тому. Отака от невеличка проблема, але важлива, як відсутність утилізації батареїк в місті Слов'янську, змогла поза владою об'єднати дуже велику кількість суб'єктів. Ось. І вирішується. Влада, вона вже потім приєднюється, розумієш, це важливо, починає давати доступ до шкіл, і то поза місцеве самоврядування почали домовлятися напряму з школами, і це теж діє. Не треба, оце найголовніше, треба відмовитися від вирішення проблеми. От ми чому починаємо? Не треба починати з цієї централізованої машини влада. Якщо ви почнете з нею, це буде неживе, сухе якийсь проєкт, діяльність, яка не відчується суспільством. Влада потім має приєднатися, якщо схоче. Це важливо, якщо схоче, вона додасть. Не приєднається, нічого страшного. Добре. Власне, я ще хотів би додати, що у нас звикли вважати, що влада – це люди, які мають над нами владу. А насправді треба мати такий підхід, що це місцеве самоврядування, в якому ми беремо участь. Це є громада, яка активна, яка повинна сама пропонувати вирішення цих проблем. І тому, якщо заходити з такої сторони, то тільки там, де є активні мешканці, там, де є люди готові брати відповідальність і пропонувати, от там будуть проблеми вирішувати. Як це сталося, наприклад, із запровадженням уроків доброти, де ініціатива пішла від місцевих зоозахисників, від активістів, і вона була підтримана місцевою владою. І тут дуже важливо взагалі узагальнити по країні. Якщо в країні немає, в містах країни немає людей, які хочуть брати відповідальність на себе, то і демократичної країни, якщо ми під демократію розуміємо свободу взаємодіяльності суб'єктів один з одним, демократії не буде існувати. Теж дуже важливо розуміти, що демократія не існує в державі, де все вирішується владою, а воно і ніколи не вирішиться все. Це такий міф певний, да, що влада нам щось вирішить. Навпаки, громадяни мають вибивати право діяти, вибивати можливості, ресурси для того, щоб діяти самим, а не уповати на великого, там, не знаю, президента. Дякую. Ще... А от пан Павло казав, що... Методички можна безкоштовно замовити на сайті руху «Сильні громади». А яким чином ще, можливо, буде розповсюджуватися ця методичка? Чи кому ви би хотіли, щоб вона надійшла? Ну, це тим людям, які бачать, що вони хотіли б отримати таку методичку. Оскільки у нас це вже не перша методичка, у нас також виходили такі
продукти методичні, як контролювати місцеву владу, а також інструменти місцевої демократії. І ми бачимо, що є попит на ці інструменти, у нас їх замовляли з різних міст, і ми відправляємо новою поштою, там громадські організації до нас зверталися, просили направити, тому ми знаємо, що на цей продукт є попит, і, власне, ми хочемо, щоб до нас зверталися. Один з каналів, що найближче, як я вже сказав, що буде на форумі 23 листопада в Слов'янську, 23 грудня, форум «Ефективне місто», який відбудеться в Слов'янську, в бібліотеці в Центральній міській, і там зберуться ті люди, які зацікавлені у вирішенні цих проблем з різних міст, абсолютно з усієї України. А також всі, хто захоче, зможе отримати цей посібник, звернувшись через наш сайт, наприклад. Тобто треба заходити на сайт? Так. Або написати на сторінку Facebook «Сильні громади», ми відкриті до комунікації абсолютно. А, колеги, чи є ще питання? Прошу. Добрий день, мене звати Софія. Є можливість працювати саме з дорослими? Дякую. Саме з дорослими, я про уроки доброти. Чому саме діти повинні доносити до батьків цю ідею, а не батьки повинні вчити правильного відношення до тварин своїх дітей? Дякую. Власне, як показує практика Львова, діти більш гнучкі, з ними можна працювати, переконувати їх, тобто вони краще сприймають інформацію, ніж дорослі. З дорослими, як показує і світова практика, є інший підхід, тобто для дітей треба просвітницькі уроки, а для дорослих запроваджувати посилену відповідальність за те, що вони порушують якісь певні норми. Ось і тому ми почали з дітей, тому що як змусити дорослих приходити, наприклад, на якісь уроки доброти, поводження з тваринами. Вони 100% не прийдуть. А для дітей, які вже мають стаціонарну форму навчання в школі, їм набагато легше впровадити таку от норму. Впровадити у фірмах, у навчальних закладах. Да, дивіться, тут проблема яка. Я розумію, про що ви. Дивіться, ми знову таки, я буду ще раз і постійно говорити цю тезу. Ми всі жили в тоталітарному суспільстві, де людині вивчили її, дали корочку, відправили її на місце замість неї, де працювати. От вона 40 років там працювала. Після дипломної дорослої освіти в цій країні практично не відбувалося. Тільки проф якийсь, от як тебе вивчили, народ тобі денег дав, ти должен вчитися от там на курсах повищення кваліфікації. В Європі є народні університети. По-різному це називається. Це називається позадипломна або освіта для дорослих. І є цілі комунікації, ціли платформи, як от школи для дітей. Ось, тому що нам легше вийти на школи, коли уроки доброти. Є ціла комунікація, є ресурс. Вчителі, які готові йти на зустріч, ти домовляєшся по-доброму, не через владу когось, по-доброму домовляєшся головою освітою, з директорами школами, ти маєш доступ, все, ти працюєш з дітьми. А немає ні традиції, ні системи. Це треба створювати. З радістю ми, можливо, і пішли би і на навчання дорослих, але ми робимо плакати, ми статті пишемо, ми намагаємося на них впливати. Можливо, підемо шляхом якихось лекцій публічних, але без системи дорослої освіти вийти на дорослого практично неможливо. Це ще одна біда нашої країни. Тут весь світ розуміє, що кожних 5 років оновлюються знання. Кожних 5 років. Тому у них існує освіта прямо ж до людей з 70-80-річного віку. У нас все, 25 років і йди собі, і людина сама по собі, на жаль, але це одна з форм була контролю людини, щоб людина свільно себе не оновлювала знання, як їй сказали, так вона і жила. Ну і я також доповню, чому я вважаю, що уроки доброти – це правильна і потрібна річ, тому що суспільство має реагувати на ті виклики, які стоять. Якщо, наприклад, у нас от серед міст, в яких проблема безпритульних тварин стоїть гостро, серед них частина – це прифронтові міста. І от це саме та причина, що собаки просто біжать туди, де безпечніше. Це логічно, і місцева рада якось має реагувати на цей виклик. Уроки доброти – це також реагування на цей виклик. Як, наприклад, в Естонії влада реагує на кіберзагрози. Там так само вводяться уроки, де дітям пояснюють, які є загрози, як поводити себе в кіберпространстві, які дані можна залишати на сайтах, які не варто. Тобто, щоб не наражати їх на небезпеку, щоб це було максимально практично і можна було адаптувати до життя. Тобто, це не є
якийсь унікальний підхід? Це загальноєвропейська практика через юнацьку освіту, через шкільну, оскільки це просто організаційно простіше зробити і охопити якісно і кількісно цими знаннями більшу кількість людей. Дякую. У вас було питання? За час вашої діяльності, наскільки вам вдалося скоротити цю кількість безпритульних тварин? Ну, власне, ми тільки півроку тому почали діяльність, і варто розуміти, що це прифронтові міста, в яких, в більшості яких навіть немає притулків. А в тих містах, які, наприклад, Бахмут, де є місцевий стерилізаційний майданчик, власне, вони як займалися цією діяльністю, так і займаються, просто зараз набагато активніше, і в них тепер з'явилися кошти для того, щоб проводити стерилізацію. І варто розуміти, що питання скоротити кількість тварин, не варто розуміти, ну, тобто, взяли скоротили, їх не можна фізично знищити, їх можна стерилізувати, і це превентивний метод, який дозволяє зменшити, контролювати кількість тварин в місті, не дозволяти безконтрольного розмноження. І тому якихось кількісних показників сказати важко. Більше того, варто було б насамперед провести підрахунок тварин, які є в кожному місті. І, наприклад, у Львові є така, взагалі в Україні є така організація Animal ID, яка займається підрахунком тварин в містах. Але проблема в тому, що вони це роблять тільки в теплу пору року. Ми їх запрошуємо, але вони, це вже була осінь, це вже був жовтень, ближче до листопада, вже було холодно, і такий підрахунок для того, щоб мати інформацію, з чим нам далі працювати, вже було проводити пізно. І тому проект наш буде продовжуватися на наступний рік, і ми обов'язково запросимо їх в наші міста для того, щоб порахувати за спеціальною методикою кількість тварин. Вже після того, коли ми порахуємо, коли ми далі будемо продовжувати діяльність, тільки тоді ми можемо говорити про якісь кількісні показники в скороченні тварин. А якщо говорити точково, то, звичайно, за цей час було, наприклад, у Бахмуті зібрана достатня частина коштів для того, щоб стерилізувати кілька десятків тварин. І, звичайно ж, на майбутнє це вплине на те, що кількість їх не буде збільшуватися, тому що вони стерилізовані. Ну, а в Добропіллі прийнята програма зараз, так? Так. Яка тільки наступний рік буде працювати? В Добропіллі теж завдяки петиції, яку ми зареєстрували, місцева влада нарешті через кілька років бездіяльності, бо ця програма на порядку денному стояла і обговорювалася, лобіювалася місцевими зоозахисниками вже давно. Тільки тепер вони готові винести на наступну сесію програму, в якій запровадять обов'язкову реєстрацію тварин, що теж дуже корисно і правильно, і потрібно, і обов'язкову стерилізацію. Тобто це теж важливий крок для того, щоб в майбутньому кількість тварин не збільшувалася. І ще, що важливо розуміти, хочу додати, що правильною є та думка, яка говорить, що тварин не потрібно вивозити, а потрібно просто досягти контрольованої чисельності. Дякую. І ще один момент, я просто скажу, що тут йдеться про, скажімо так, порушення суспільної проблеми, яке запускає низку процесів з її розв'язання. І тут ми розуміємо, що не може бути швидких результатів, що от стартували, сьогодні почали порушувати, і завтра різко зменшилась кількість безпритульних тварин. Однак ми бачимо, що на це є адекватна цілком реакція і місцевої ради, і суспільства. Тобто місцева рада погодилася сприяти, надавати фінансування на стерилізацію тварин, чого не було раніше. І, власне, тепер люди ходять і тих, наприклад, ну, вони хочуть, щоб у них одна собака була і щоб вона не приводила потомство. Вони можуть прийти на стерилізаційний майданчик і за бюджетні кошти, за кошти громади зробити цю операцію. А також ми бачимо реакцію від суспільства, оскільки в Бахмуті також діє програма «Бюджет участі», і серед проєктів, які подавалися на бюджет участі, там змагання в голосуванні, один з проєктів, який переміг, це, власне, облаштування цього майданчику для безпритульних тварин. Тобто ми бачимо, що ця проблема, вона актуальна і знаходить відгук також у суспільстві. Тобто люди фізично голосують за ці проєкти, які пов'язані з безпритульними тваринами, і хочуть, щоб були нормальні умови. Дякую.
Наша презентація вже добігла кінця за часом. Прошу вас, якщо у вас залишились запитання, ви можете поспілкуватися зі спікерами вже в неформальній атмосфері після закінчення. Все, добре, дякую вам.